на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти. Ой, як добре. Троте, дощ скінчився. Троте, відчуваю, що хтось потрапив у небезпеку. У мене аж хвостик піднімається. Щось горить! Фокс спішить на поміч! Пожежа! Пожежа! Все добре? Ох, тепер вже так. Але ще мить, і ти спалив би дім. Де ти був? Сестра злякалася. Та це Фокс, лисичка, яка усім допомагає. Ой, як приємно, що ти мене впізнала. Ми суперкоманда. Фокс і Трот. А тепер, малий, скажи мені, для чого ти поставив кросівки у тостер? Ти що, хотів ними пообідати? Я намочив їх під дощем. Мама не дозволяє йому під дощем гуляти. Але ж це весело. Я спочатку хотів у мікрохвильову піч закинути, але там місця замало. А там що? Штани та сорочка. Я на 10 хвилин таймер поставив. Повинні висохнути. Фу! Що мамі сказати? Скажеш, що раптово почався кислотний дощ, і ми ледве самі не розчинились. Винахідники, запам'ятайте, мікрохвильова піч, тостер та інші кухонні електроприлади призначені тільки для продуктів харчування. До того ж, у тебе на штанах металевий зіпер, а метал категорично заборонено класти у мікрохвильову піч. О, Фоксе, ви мене врятували! Це моя робота, малий. Фоксе, Троте, а давайте ми вас чимось пригостимо. Із задоволенням. Ой, як же ж мама розсердиться за одяг! А холодильник зачинити? А нам ще тільки потопу бракувало. На це мама точно розсердиться. О, Фоксе, дякую! Спершу треба витягнути шнур з розетки. Треба взяти гумову рукавицю. Вона не проводить електричного струму так, як вода. Фоксе, але чому чайник раптом заіскрив? Не можна наливати воду у чайник вище позначки «Макс». Я її бачила, але ж боялась, що чаю усім не вистачить. Чайник зламала. А це на згадку про наше знайомство. Це для нас! Фоксе, дякуємо за подарунок! Але чай краще, мабуть, зроблю я. Фокс завжди готова допомогти!